Учасниці колективу «Real OS» пробували себе у новому амплуа. Артистки знялись у яскравій фотосесії для українського бренду одягу. За словами організаторів зйомок, саме співачки з колективу «Real OS» асоціюються з дівчатами, які не бояться висловлювати свої емоції та абсолютно відверті з оточуючим світом. Учасниці «Real OS» задоволені результатами зйомок та діляться емоціями. «Ми на сцені такі, як і у житті, та не дивлячись на оптимізм та внутрішню гармонію, ми, як і кожна дівчина, схильні до змін настрою. Сподіваємось, ми впорались з поставленим завданням на відмінно», – поділились дівчата.